Вітаю, ви дивитесь програму «Екофактор». Одне з актуальних питань сьогодення – це збільшення кількості тварин без хатченків. Ця проблема у нашому місті поступово вирішується за допомогою комунального підприємства «Побутовик». Міська програма по стерилізації працює дуже результативно вже п'ятий рік. За рік каструється більш тисячі тварин, десь 500 завжди собак та 800 кішок. У цьому році вже зроблено 299 кішок, стерилізовано та стерилізовано 127 собак. Проводимо стерилізацію у клиниці «Ветмір», яка знаходиться на Чумаченка 40. Після процедури тендерної процедури на договірних відносинах проводять стерилізацію, вакцинацію, чіпування та біркування тварин. Це не завжди безпритульні тварин. Зараз, у період війни в нашій країні, також трапляють нам дуже багато тварин з окупованих територій, тварин з ВПО і дуже багато кинутих тварин, бивши домашніх тварин, господарями. До нас привозять тварин. У нас є окремий стаціонар для них. Обов'язково, по-перше, проводиться седація всіх тварин. Далі, коли тваринка вже засинає, ставиться внутрівенний катетер і вводиться анестезія, общий наркоз. І проводиться стерилізація. Далі ми їх чіпуємо, вакцинуємо, і вони в нас знаходяться сутки на перетримці. Всі люди думають по-різному. І, безумовно, є дуже багато міфів стосовно стерилізації тварин. Перший міф – це жорстоко. Насправді, жорстоко дозволяти тваринам, яких наші предки дуже давно одомашнили, розмножуватись неконтрольовано, тинятись смітниками, бути жертвами живодерів та заручниками вуличного існування у голоді та холоді. Жорстоко топити кошенят та собачат у відрі, або викидати їх у коробках на призволяще. Жорстоко дозволяти розмножуватись домашнім тваринам, коли у той час їх багато знаходиться у волонтерів на притримці, і вони чекають на свого майбутнього хазяїна. Другий міф. Це неприродно і позбавляє тварину радості материнства. Насправді, розмноження для чотирилапих – виключно природня потреба, що базується на інстинкті. Вони не відчувають такої радості від того, як люди. Після стерилізації тварина не сумує і не переймається цим питанням. Інші ж тварини не реагують на зміни у дітородному стані стерилізованих. Постійні пологи дуже виснажують тварин, що веде до багатьох захворювань у котів та собак. Це серце, піометрії, онкозахворювання, запалення дітородних органів та багато іншого. Іноді треба вимушено провести стерилізацію, бо в наявності захворювання, і тоді вже є ризик летального смертельного кінця. І треба знати, що у тварин, так як у людей, існує безліч статевих інфекцій, що просто знищують їх. Стерилізація – це є профілактика онкологічних процесів в майбутньому. Тобто опухолі молочних залоз, опухолі яєчників і различних запалень матки. Тварин домашніх потрібно стерилізувати до 5 років, рекомендується. Можна з самого маленького віку, тобто з 2-3 місяців вже проводити стерилізацію. Це профілактика всіх захворювань, тому що тварини, коли старіють, вони, їхній організм не вміє правильно стабілізувати гормональний фон і починаються різні ускладнення. Кісти яєчників, гнойні запалення матки, опухолі молочних пакетів. Їх дуже багато. Таких тварин потім вже екстрено оперують, але це вже зовсім інша операція і зовсім інші ризики. Тому для профілактики, звичайно, потрібно стерилізувати до 5 років кожну домашню тварину. Рекомендація така. І чіпи, і бірочки стоять на вушках з порядковим номером, і вакцинація від сказу.
проводиться кожній тварині. До котів ми не на бірочку не вішаємо. В них є порядковий номер, на вушці пишуть номер спеціальним маркером. Третій міф. Стерилізовані тварини страждають від ожиріння. Дійсно, під час статевого збудження вони перестають їсти, бо їх психічний стан налаштований на спарювання, і саме у той час зростає їх агресія. У разі стерилізації вони не перестають їсти, доволі спокійні, тому за нормою корму хазяїн повинен сам слідкувати. А безхатченки взагалі не переїдають, тому для них цієї проблеми не існує. І що особливо цікаво, безхатні тварини, коли стерилізовані, вони більш тактильні, вони більш добрі і не проявляють агресію. Четвертий міф. Стерилізація є складною та болісною операцією. Про це краще послухати фахівця у цій галузі. Ми дуже любимо і поважаємо свою професію, роботу і тварин, і відносимося до них дуже з великою любов'ю і відповідальністю. Тому кожна тварина, вона, звичайно, обезболюється та приймає общий внутрішній наркоз, глибокий, для проведення даної процедури, тому що це полосна операція, і, звичайно, тварина знаходиться в повному глибокому сні. Тобто, а потім вже після анестезії, після того, як закінчується процедура, вколюються препарати, які допомагають виходу тварини із наркозу. Сутки вони знаходяться під наглядом лікарів, а далі їх забирає КП і відвозить туди, звідки привезли. І все. Зашиваються тварини завжди саморозсасуючим шовним матеріалом, для того, щоб не потрібно було знімати ці шви, і для того, щоб тварина туди не лізла їх лизати. Тобто, якщо вона буде нализувати собі шов, якщо він буде їй заважати, то вона буде туди лізти, то потім це буде загоєння. Ми це попереджуємо правильним накладанням шовних матеріалів. Після операції стан тварини нормалізується за тиждень. Були такі випадки, що звертались до вас, якісь ускладнення? Звичайно. Ці тварини, яких ми оперуємо, вони не проходять обстеження попередньо. Так? Часто ми не знаємо їхнього віку. От. Тому бувають різні ускладнення. От. Завжди ми їх намагаємось попереджувати, а коли звертаються вже, якщо буває там кішечка собі так все ж таки розлизала шов, ми це проводимо обробку рани, назначаємо терапію і все завжди добре. Ускладнення пов'язано з проведенням стерилізації, то це безкоштовно. Якщо ускладнення не пов'язані з проведеною операцією, так, то це вже за кошти або волонтерів, або людей, які приглядають за цими тваринами там у дворі, наприклад, чи просто на вулиці. Все одно позитивних результатів більше. П'ятий міф. Стерилізація скорочує життя тварини. Але тут навпаки. Життя тварини збільшується на 5-6 років, бо не зношується ендокринна система, і термін їх життя навпаки стає більш довгим. Наша знімальна група вирушила разом з працівниками комунального підприємства у звичайний рейд. Їхали по різним районам міста. Взагалі, сектор захисту тварин так працює по стерилізації. Люди дзвонять на працюючий номер, домовляються, коли, на яку адресу приїдуть фахівці і візьмуть на стерилізацію тваринку. Звичайно, у кожної з них є своя історія. Садіться спочатку, давайте посадимо. Тепер знімайте цю вірьовочку вашу. Лапа. Дякую вам велике. Ви робите велику справу. Її звуть Дуся, їй 6 років. Ну,
просто ми не можемо більше. Я би більше тварин мала. Ну, у мене вже 4 кота, собака і риби, папуга. Я вже всіх зібрала. У мене великий зоопарк. Ну, більше не можу, бо в мене маленький двір. Я саме у двір, крім одної собаки, не заведу. А у хаті у мене ще одна собака, тому що я можу тримати ще в хаті. Так що за цю собаку дякую вам. Люди вважають, що стерилізація – це ну, агресія до собаки, що їй задають шкоди. Як ви вважаєте? Я вважаю, що це гуманність, тому що коли народжуються, потім їх викидають, і вони отак просто гинуть, то ми так нашу Дусю так і знайшли, яка майже загинула, але мій син її знайшов, і ми її виходили, і ми її лікували, вона жива залишилась. Але дуже багато в нас, ми живемо в такому районі, коли просто привозять, викидають і їдуть. І воно бігає, воно заглядає в очі, дай мені їсти. А як ти пройдеш повз, якщо воно росте, воно хоче їсти. Тому краще заздалегідь просто стерилізувати тварину. І не буде. Тварина буде жити, вона буде одна, вона буде з тобою. Але не буде тих проблем, коли ти можеш думати, куди її викинуть, чи вбити, чи що. А так хай буде так. Та гуманно. Давай. Она спокойно, не кусается. Все, кукла, завтра приедешь. Собачка прибила зайця до нас сюди на предприятеля. Вот если все наше лісо за ней ухаживает, просто как ну, жалко. Це живет у меня тут. Скажіть, будь ласка, ви ж її лікували, кормили, так? Кормили, це вітаміни, постоянно вітаміни даже от шерсти и все. Ну это название уже я не помню, це мішки. Її, так? Да, потому что жалко, ну как, с животным, тем более собака. Кукла ее зовут. Кукла, ну це добре, таке ім'я кукла. Да, кукла. Она не кусается, добра, все обзываются за нее хорошо. Вот если приходят соседи, приходят, кормят, оттуда приходят. Так что тут она ухожена, все хорошо. Так что. Ну, на все добре. Ну все, ждем ее обратно. Добре, очікуйте завтра в першій половині дня, заберете. Добре. Привеземо вам ваших кішечок. Дякую. Це дві наші кішки, звуті Хася і Мася. Стерилізуємо для того, щоб не було дуже багато без хатьків, скажімо так. Ну ви ж любите їх, так? Так, для цього і стерилізуємо, щоб менш було проблем потім в наступному. Більш, скажімо так, стерилізуємо для свого та їхнього блага. Ми чекали наступного клієнта, і того часу тваринки намагалися зрозуміти, куди саме вони їдуть. Очікуйте завтра в першій половині дня, заберете, ми вам наберемо. Дякую. Дякую, до побачення. Будь ласка, скажіть, чому ви віддаєте свою кошку, як її звуть? Звуть кошку Марта. Віддаємо то, що помітила всю квартиру, де тільки можливо. Веде себе як таке відчуття, що це не кішка, а кіт. Вона стоячки мітить усе на світі. Тому й віддаємо, щоб не було запахів. Ви котятки? Ні. А скільки є рочків? Рочки 4. Доросла кішечка, і ви вважаєте, що треба зробити стерилізацію, да. Щоб вона не мітила всю територію. Далі ми переїхали на іншу локацію, де нас чекали дві родини з собаками. Одна з них була схожа на білого лабрадора, інша – навпаки, чорного кольору, але з дуже гарною мордочкою. Вона к нам сама прийшла к нам у відвір. Привела в будки ще. Я не знаю, що це.
Привела в будки щенків у нашої собаки, їх було 8, і все. І так і прижилася. На площадку ходить. Які звуть? З дітками. Манька Маня. Назвали. Ми ще її бачили, вона к нам приходила маленька. На майданчик, на дитячий. І ми її назвали тоді Манька, вона була зовсім кроха, ось така. Вона у вас настала, так? Ні. Потім вона... Її підкинули спочатку на площадку, на дитячу площадку, троїх щенків. А потім вона кудись зникла і потім повернулася. Приїхали воєнні, вона з воєнними, а потім до нас. Так, і живемо. Так вона звідки, як ви вважаєте? Я вважаю, що це привела собака якась домашня, а щенків просто підкинули на площадку. Діти розберуть, як завжди це робиться. І все. Я кожен день з нею граю. У мене ще є велика собака, його звати Арчі, вона з ним грає. Тобто у вас іще собака є, так? Так. Так, своя, домашня, лабрадор. І ще цуцик залишився один. Від неї. Від неї. Ще цуцик? А, ні, так. Від неї, від неї, так. А, і дитинка? Да, так, так. Ну, і ви вирішили переставати, бо треба... Бо треба, щоб ну, була собака при дворі і залишити її собі. Собака Белочка. У нас магазин є, її підкинули дачники. Вона вже 3 роки під магазином живе і нікуди не вбігає. Привела щенят. Багато щенят померло, бо були великі морози. 3 щенки вижило, і їх порозбирали, і ми одного додому зібрали. Ну, зараз хочемо ще її стерилізувати, щоб більше щінки ж не мучилися. Ну, і щоб вона не мучилася. І вона не мучилася. А що це за медалька у вас перший номер? А це просто. Ну, вона перша, така гарненька носить. Да. Схожа на лабрадора. Ну, ми не знаємо, яка порода. Десь підгуляв хтось і лабрадорчик. Ну, да. Як ви вважаєте, ця програма потрібна нашому городу? Звісно, потрібна. Дуже потрібна. А чому? Щоб не мучились собаки дворові. І дворові, і, мабуть, свійські тварини. Ну, так. Так, так, так. Якщо вони не, що їм не треба розпліднуватися, то краще їх стерилізувати, так? Так, вірно, вірно. Слава Богу. Вони будуть заботитися о собаках, будуть заботитися о людях теж. Так, так. Белочка хороша. А, так. Вообще спокійно. Зараз вона спугалася. Злякалася трішечки. Ні. Я можу. Давай, Маня. Залазь. Подожди, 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 подожди. Кому? Белочка. Пока, Манечка, Маня. Пока-пока. Очікуйте завтра в першій половині дня. Ми наберемо вам і приїдете заберете їх. Далі ми їхали ще до однієї адреси за чудовими кішечками. Потім жіночка привела свою улюблену Жужку, котра, до речі, коли їй треба було на любовні побачення, перестрибувала навіть високий паркан. Остання зупинка була у нас по іншій справі. Родина українців під час війни рятує безхатніх тварин. Взагалі проживає 9 собак. 3 моїх власні, інші знайшла під час війни. 3 щіночка викинули минулий рік. Я не змогла залишити їх на призволяще, тому що були викинуті в небезпечному місці. Ми забрали сюди, та ніхто... Поки не захотів їх забрати до себе, до родин. Хто бажає,
будуть гарні охоронці, гарні друзі для душі, для родини, не агресивні вони всі, всі щеплені, мають паспорти, адресники. Я намагаюся дати усім собакам, яких врятувала з вулиці, все, що я можу. Допомагають волонтери, допомагають друзі, допомагають звичайні люди, яких я не знаю, тому що в Фейсбуці є сторінка, хто бачить, намагається щось зробити для собак. Тому небайдужих людей у нас достатньо. На подвір'ї бігала ще чудове цуценя. Знайшли в підвальній ямі о 5-й ранку. Вона скавчала там, вирішили врятувати, тому що не можна було б там залишати її. Приблизно 3-4 місяця. Дуже активна вона в нас. Привіт, щеплена вже, має паспорт, адресник, все як інше. Собачки. Шукаємо домівку, люблячу родину, яка ніколи не покине їх. Як звуть? Назвали Ембер, тому що вона чорненька, як угольок. Не знаю, як на українській. Угольок, Ембер. З англійської так і перекладається угольок. І ця маленька красуня буде чудовим другом та прекрасною захисницею для своїх майбутніх власників. А потім ми побачили песика за кличкою Біляшик, що сильно постраждав у бійці. Йому була необхідна допомога. І ця родина знову вирішила не залишати собаку у біді. Цього пса опікую вже роки 3. Він безхатній. Завжди потрапляє у якусь халепу. Не було його на годуванні дні 3. Прийшов отакий вчора. Отут весь клас був в крові, все око у крові було. Я звернулася до Вікторії Скільсари за допомогою. Ми звозили його до лікарів. Завтра знову повеземо. Йому потрібна, мабуть, буде потрібна операція, тому що з оком все погано, так нам вчора сказали. Завтра офтальмолог буде дивитися, не стає на лапу, лапа теж перебита, зуб висить, це не знаю, теж треба під наркозом робити. Вирішили забрати його сюди, бо на вулиці йому вкрай небезпечно. Скажіть, будь ласка, що ви вважаєте, спричинило його такий стан? Спричинило те, що люди викидають тварин. Ніхто не хоче їх забирати до родин. Ніхто не думає про те, що треба стерилізувати таких безпородніх. Це саме перше, що треба робити. Не треба розповсюджувати цих цуценят, кошенят. Треба стерилізувати завжди, завжди безпородних собак. Тому що це буде вирішення. Родина благає про допомогу. У разі бажання можете звертатися за цим номером. Наостанок невеличкий дайджест, де кожен бажаючий мати доброго охоронця на своїй власній території вибере собі того, хто припав до душі. Сеня. Вік 8-10 місяців. Вакцинований, з паспортом, любить спати на дивані. Білка. Стерилізована, приблизно вік 6-8 років. Лео. Вік 8-10 місяців. Вакцинований, має паспорт, любить спати на дивані під боком. Сестрички Йося та Буся. Вік 6-8 місяців. Стерилізовані та вакциновані. Шкет та Діна. Мати та син. Розмір, як пікінеси. Вона стерилізована, він привитий. Живуть у покинутому будинку, добре би забрати обох. Жорік Бровкін. Вік 5 років. Вакцинований, з паспортом. Лякливий. Добрий. Умка – песик, що був вивезений з Оріхова, який кожен день під обстрілами ворога. Він вакцинований.
Звертаємось до небайдужих мешканців. Якщо ви побачили тваринку нову, яка біля магазину, біля під'їзду з'явилася кішка або собака, якщо ви не бачите якої статі, дзвоніть або пишіть на вайбер, або за мною телефон 067-807-0373, можна на вайбер, можна на сторінку КП «Побутовик» на Фейсбуці. Пишіть та подавайте заявку. Нічого страшного там не потрібно оставляти, крім контактного номеру телефону, адресу, де ви бачили тваринку, або тварин, які бігають самі по вулиці, з'явилися нові. Мабуть, бачити кинутих тварин у дворах. Також можна подати заявку і допомогти нашому суспільству, тому що тільки разом з вами ми зможемо допомогти цим безпритульним тваринкам, кинутим тваринкам, щоб вони не розмножувалися. Тому що, на жаль, ці котятки, ті щенятки виживають одиниці. Всі останні мруть від голоду, потрапляють під автівки. Тому тільки ми з вами, небайдужими мешканцями, просто мешканцями, любите, не взагалі, любите ви тварин, не любите, звертайтесь за допомогою за цим номером. Зараз, як ніколи, нам важливо бути відповідальними у відношенні до чотирилапих, яких ми самі ж і приручили. На все добре!